Між будинками-близнюками у Чернівцях є підземний тунель. Про нього чимало легенд та історій. Кажуть, що тунелем можна дістатися до Соборної площі. А художній музей, що на центральній площі міста, є однією з найвишуканіших пам'яток модерну у Центрально-Східній Європі. Чи знають чернівчани, де легенда, а де факт про місто? Опитування «Сі4». Кінотеатр «Чернівці» колись був синагогою. Це факт чи це легенда? Я думаю, що це легенда. Чому ви так думаєте? Мені здається, там завжди кінотеатр був, не знаю. Факт. Я теж вважаю легенда, тому що якщо подумати по типу архітектури, це не дуже сходиться. Факт, 100% факт. Це факт. Колись у Чернівцях був виданий указ про те, що всі чернівчани завжди мають перебувати у гарному настрої та бути веселими, а за невиконання цього наказу передбачався штраф. Це легенда чи це факт? Я вважаю це факт, тому що ми його також дотримуємося. Легенда. Легенда, мабуть. Ну, зазвичай, звісно, це легенда, але дуже би було класно, якщо б було це іменно так. Факт. Це, я думаю, що це факт, тому що у всіх має бути гарний настрій. Легенда. Не віриться чомусь так. Ну, ви дуже класно придумали. Думаю, що це легенда, бо я не знаю, як можна людину змушувати навіть в часи диктатури, в часи тоталітаризму. Я думаю, що не можна було людину змусити постійно бути в гарному настрої. Тому, думаю, це легенда. Поруч з Чернівецьким драмтеатром була алея Зірок. Це факт чи це легенда про місто? Ні, це факт. Як думаєш? Я думаю, це факт. Мені здається, це факт. Можливо, прибрали зараз, але, можливо, колись таки було. Це факт. Ну, вона й досі є. Ну, тому це факт, це правда. У Чернівцях колись провели кавовий бунт, бо чернівчанам не подобалось, що тодішня влада заборонила каву. Це факт чи це легенда? Я думаю, що це факт. Мені здається, факт, тому що чернівчани дуже люблять каву. Ну, от як каву забороняти можна, це факт. Я без поняття, але думаю, що може бути факт, а може бути легенда. Щось середнє. Я так думаю, що це факт, бо наше місто дуже любить каву, так що це точно факт. Каву заборонити? Мені здається, кава жила вічно, завжди. Я не думаю, що хтось би наважився, ну, це самогубець якийсь був, хто заборонив каву, якщо це дійсно було, але я думаю, що це легенда.